Зараз ви бачите те, що не сортироване. От бачите, що відгрузка відбувається. Потім ми сортируємо по продуктам. Бачите, оце вже сортироване, яке зразу відходить дуже швидко, це памперси. Далі у нас відбувається, формуються набори. Це набір для сімей, які біженці, для матерей, для одиноких людей вікових. І ми їм даємо набір для жіночих потреб. І є для душу шампунь, і зубна щотка. Це волонтерський штаб Житомира, який приймає гуманітарну допомогу за кордону та західних міст України. Усі речі сортують на категорії: медичні засоби, їжа, набори для військових та переселенців. Формуємо набори для військових, які у нас виходять на фронт. А що у нас входить в набор? Це вологі серветки, це прокладки для ран, якщо або до взуття. Тут ще у нас дезінфекції, сухі серветки, а також у нас запальнички і в нас ще є термоси. І це все ми пакуємо і їм відправляємо. У цьому ж приміщенні формують пайки для житомирських військових, а інші продукти передають волонтерам, які зараз готують їжу нашим захисникам. Збираємо пайки для наших воїнів. Значить, один виходить в пайку все. Тут і м'ясо, і ковбаса, і кава. Все для того, щоб люди могли спокійно сісти і нормально поїсти. Інші продукти ми розвозимо там, де готують. От, тому що у нас є крупи, і у нас є всякі такі продукти, що треба готувати. Кожного дня ми працюємо цілодобово. Сьогодні відправили 2 машини зранку, і будемо час пакувати, і будемо далі відправляти. По Житомиру чи по області? Ні, по Житомиру було перше замовлення. Зараз треба звичайно. І було ще замовлення у нас на Вінницю сьогодні, на Вінницю, там біженці, поїхала машина. А той, хто хоче допомагати, може зателефонувати на гарячу лінію або заповнити Google-форму. У мене є руки, я можу будувати. Або я вмію готувати і хочу допомогти. Або я готовий приходити, сортувати, вантажити, ще щось робити. Тобто, або в когось є, наприклад, генератор, який він не використовує, але десь він потрібний. Або в ліхтарики, або каремати, або, тобто, можна подзвонити на цю лінію і розказати про ту можливість, яку він має і може допомогти. Хочу всім подякувати і сказати, що Україна потребує зараз допомоги. Не стійте осторонь, допомагайте, чим можете.